Рогаті знов з кондукторами. Нещодавно замість них водії продавали квитки, а в тролейбусах були встановлені компостери. Така безкондукторна практика обслуговування в Херсоні не прижилася. Чому? З'ясуємо. За коментарями ми звернулися до керівництва міського комунального підприємства «Херсонелектротранс». Заступник начальника підприємства Сергій Костючок назвав дві основні причини повернення кондукторів. По-перше, безпека руху на дорозі. Адже водіїв тролейбусів постійно відволікають пасажири із проханням продати квиток. По-друге, із зникненням кондукторів збільшилася кількість тролейбусних зайців. Адже здійснювати контроль в салоні нема кому. Вирішили все-таки прийняти київський метод. От, де в Києві теж може хто був, то бачиш, що є і кондуктори, і контролери, і водії. Тому що чим більше ми продамо, чим більше буде в нас місць реалізації проїзних квитків, я думаю, буде вигідно і пасажирам, і буде вигідно для підприємства. Втім, питання щодо остаточного повернення кондукторів залишається відкритим. Поки що підприємство визначається, наскільки це вигідно. Адже кондуктору треба платити заробітну платню, яка щомісяця складає 1500 гривень. Тому у рамках експерименту кондуктори в Херсоні з'явилися лише 2 місяці тому у тролейбусах номер 1, 3 і 8, де спостерігається великий потік пасажирів. Але, як показує час, з їх появою прибуток підприємства збільшився на 20%. Ганна Петрівна тільки опановує професію кондуктора. На цій посаді працює з лютого, але вже помітила динаміку розрахунків за проїзд. Все-таки люди оплачувати більше стали. А так уже їздили, привикли, що пенсіонери не оплачують. От. Ну і зараз вони не оплачують, а так оплачують. І школьники, і є реально, заходить чоловік, одразу платить. Безкондукторна форма обслуговування існувала ще до 1996 року. Із появою кондукторів вартість проїзду у тролейбусах не зміниться – 1 гривня 25 копійок за квиток. Втім, пасажир отримує право на проїзд лише після того, коли цей квиток закомпостує. Також у Херсоні можна придбати спеціальні проїзні. Платоспроможні користувачі тролейбуса сприйняли новину про повернення кондукторів по-різному. То так ми у водителя покупали білети, що так ми покупаємо кондуктора. Все те ж саме. Головне, щоб були вовремя приїжджали тролейбуси і були взагалі. Все буде замечательно. Не ищеш по кіоскам, де искать, де взяти этот талон. А так хорошо. Зайшов у тебе обілечили. Мені все одно з проїзним їжджу, так мені без різниці. Тут їздить безплатно, катається, так кондуктори контролюють, що нормально. Завдання кондуктора – лише продати квиток, а обов'язок пасажира – не забути його закомпостувати. До речі, сьогодні всі міські тролейбуси обладнані компостерами. За безквитковий проїзд вас може оштрафувати лише контролер.